Тарас Малюжинський народився в Канаді. Його батьки емігрували з України, тому українською мовою володіє змалечку. Тарас вміє грати на бандурі та співати українських пісень. В Канаді викладає історію і географію. Любить подорожувати, запевняє, не знаючи мови, людина не може пізнати країну. Тому залюбки приїжджає до України. Тут удосконалює мову та навчає англійської. Ідея викладати на батьківщині батьків англійську у нього виникла давно. Проте не міг її втілити, адже на той час Україна була у складі Радянського Союзу. З настанням незалежності ситуація помінялася. Уже декілька років поспіль Тарас Малюжинський викладає курси англійської мови у Тернополі. Я знаю, що учням і навіть старшим студентам мусить бути цікаво. І з тої причини я дуже часто міняю діяльності, що 15-20 хвилин, щоб нікому не було нудно. То ми і говоримо, слухаємо, граємо в ігри, пізніше читаємо, може малюємо, рисуємо і остаточно співаємо. Так як попередники казали, що співом можна вивчати ту вимову, поширити свій запас слів і весело провести свій час. На уроках англійської мови учні не тільки читають та розмовляють англійською, вони співають, малюють, а також вивчають історію та географію. Розповідають, така методика викладання їм дуже подобається, адже так вони краще засвоюють матеріал. Дуже цікаві заняття, поєднання англійської з історією, з літературою, з географією, з музикою, тобто заняття дуже різноманітні, завжди хочеться прийти і ти не знаєш, що буде сьогодні. На курси англійської мови, що викладає канадієць, може прийти кожен. Рівень знань та вікова категорія неважливі. Пані Олександра прийшла на них вперше. Каже, спочатку було важко. Проте згодом відчуття змінились. Зараз вона все розуміє і охоче займається з іншими. Пані Олександра – викладач. Зізнається, метод викладання Тараса Малюжинського перейме й для своїх учнів. Мені найбільше подобається, це коли ми запам'ятаємо слова в піснях. Я вже знаю деякі пісні собі вдома, мелодію наспівую, і деякі слова я вже знаю, як вони вимовляються і що вони значать. Оля, колишня вихованка Тараса, розповідає, ці курси допомогли їй не тільки удосконалити мову, а й зрозуміти, що навчатися можна по-іншому, за допомогою музики, художньої літератури та спілкування з іноземцями. Після закінчення курсів Ользі випала можливість навчатися за кордоном англійською мовою. Рівень англійської однозначно підріс, я б сказала, вдвічі, тому що після його курсів випала можливість навіть вчитися за кордоном англійською мовою. За кордоном я навчалася в польському університеті, це була програма обміну, я навчалася за кордоном протягом одного семестру. Цьогорічні англійські курси добігають кінця, проте Тарас Малюжинський запевняє, наступного року теж приїде. Планує привезти з собою колег.